Вітаю вас, шановні здобувачі вищої медичної освіти 4-го року навчання. Я Карнаух Елла Володимирівна, кандидат медичних наук, доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини і фізичної реабілітації медичного факультету Каразінського університету. Ми продовжуємо курс лекції з внутрішньої медицини. І сьогодні остання лекція з розділу гастроентерологічні захворювання, і ми говоримо про цирози печінки. Як ви бачите зі слайду, згідно плану лекції, ми спочатку даємо визначення патології, потім говоримо про етіопатогенез, про клінічні прояви та стадії цирозу печінки, розглянемо клінічне обстеження, метод діагностики, класифікацію, диференційну діагностику, ускладнення, принципи лікування і профілактики. І наприкінці, традиційно, ми розглянемо деякі типові тестові завдання для самоконтролю отриманих знань. Отже, розпочинаємо. Цироз печінки від древньогрецької кірос, тобто рижий, бурштинний, це кінцева і, на жаль, незворотня стадія хронічного гепатиту, що виникає в результаті прогресуючого дифузного запального процесу з вираженим фіброзом, що призводить до порушення печінкової архітектоніки, тобто структури печінкової дольки та судинного русла печінки, до портальної гіпертензії з формуванням великої печінкової недостатності і метаболічних розривів на рівні всього організму. Етіопатогенез відповідний до етіопатогенезу хронічних гепатитів. Зокрема, 80% всіх цирозів печінки мають вірусний або алкогольний генез. Тобто, гепатотропні, гепатотоксичні віруси, особливо їх мікс, наприклад, віруси гепатиту B, D або B плюс C, у 26% носіїв вірусу гепатиту HBS антигену розвивається цироз печінки, а хронічний гепатит С призводить до розвитку печінки, цирозу печінки у 25% хворих. Алкогольне пряме, зверніть увагу, пряме ураження паренхіми печінки, що мається на увазі, що етанол і ацетальдегід – це безпосередньо гепатотропні отрути. Алкоголь та його метаболіти пошкоджують мембрани, мітохондрії та інші органели. Він порушує обмін білків та нуклеїнових кислот, тобто викликає розвиток гіпоксії, утворюються продукти розпаду гепатоцитів та алкоголь блокує деградацію колагену. В свою чергу стимуляція колагенезу відбувається і різке збільшення синтезу колагену. Також алкоголь пригнічує регенерацію, тобто відновлення печінки. Також алкогольний утворюється специфічний білок гіалін. Зверніть увагу на ілюстрацію мікропрепарату. Це так звані тільця Меллорі. Це фібрилярний білок, що руйнує гепатоцити. І утворюється гіалінова крапельна дистрофія печінки. Внаслідок цього розвивається склерозуючий гіалінний некроз, особливо перивенулярний, фіброз навколо центральних вен і викликає ранню постсинусоїдальну портальну гіпертензію. І у сукупності основних цих трьох механізмів ми маємо прогресування запальних, некротичних і фіброзних змін паренхіми печінки. Зверніть, будь ласка, увагу, що некроз гепатоцитів при впливі алкоголю – це результат безпосереднього токсичного ушкодження та імунного цитолізу. Алкогольний гіалін є антигеном, що активує реакції гуморального та клітинного імунітету. У сировості крові хворих на алкогольний гепатит підвищується вміст антигену алкогольного гіаліну. Англійською це антиген AH та антитіл до нього – альбуміни AH. При прогресуванні захворювання ми маємо таку закономірність. Титр антигенів AH знижується, а титр альбумінів AH різко збільшується. У хворих на гострий алкогольний гепатит або активний алкогольний цироз у печінки виявляються імунні комплекси імуноглобулінів –
і альбумінів AH, що відносяться до імуноглобулінів відповідних класів A та G. Ці імунологічні комплекси разом з лімфокінами, які виділяються сенсибілізованими Т-лімфоцитами, і обумовлюють хемотаксис клітин з цитотоксичною активністю проти клітин, які містять алкогольний гіалін, та некрози гепатоцитів. Також існує механізм розвитку алкогольного цирозу без атак гострого алкогольного гепатиту. Прогресуючи перицелюлярні та перивенулярні фіброзні зміни провокують утворення фіброзних септ, які поділяють паренхіму і створюють псевдодольки. Внаслідком цього є порушення нормального току крові, лімфи, жовчі, і це призводить до тяжких некротичних уражень із вторинною запальною інфільтрацією та розвитком цирозу печінки. Фіброгенез визначається співвідношенням профіброгенних і антифіброгенних факторів. Як ви бачите на слайді, до профіброгенних факторів відносяться трансформуючий фактор росту бета-альфа, інтерлейкіни 1, 2, 6, тромбоцитарний фактор росту, фактор хемотаксису моноцитів 1, фактор росту фібробластів, тромбін, судинно-ендотеліальний фактор росту, ендотелін-1, інсуліноподібний фактор росту та активація зірчастих клітин печінки ІТО. До антифіброгенних факторів відноситься фактор некрозу пухлін, пухлини альфа, інтерферон гамма, інтерлейкін-10 та фактор росту гепатоцитів. О саме співвідношення, баланс цих факторів і определяє фіброгенез. Також етіологічними чинниками розвитку цирозу є наступні чинники. Перш за все, це захворювання жовчовивідних шляхів з імунними порушеннями і внутрішньопідчинковим холестазом. Тобто розвивається первинний біліарний цироз печінки. Наступні дуже серйозні чинники – це гепатотоксичні ксенобіотики і отрути. Це гербіциди, пестициди, інсектициди, технічні рідини, органічні розчинники, бурники, клеї та інші сполуки. При хронічному отруєнні це набагато прискорюється. Максимально гепатотоксичні ліки – це похідні гідразиди ізонікотинової кислоти, які мають протитуберкульозну активність ізоніазид, тубазид, антиметаболітний, тобто антифалатний цитостатик метотрексат, метилдопа – це альфа-2-адреномітик центральної дії через судинно-руховий центр для рішення судин і зниження артеріального тиску застосовується. Аліментарні чинники, тобто аліментарні похибки, дефіцит білків, вітамінів групи В та антиоксидантів, спадкові, так звані метаболічні гепатити, зокрема, порушення обміну міді, тобто гепатоцеребральної дистрофії або хвороба Вільсона-Коновалова, недостатність інгібітору протеаз альфа-1 антитрипсину. Мається зачинник як серцева недостатність, кардіальний, тобто застійний цироз. Відбувається зменшення серцевого викиду, ретроградний венозний застій, зниження перфузії печінки, розвиток гіпоксії гепатоцитів. І все це призводить до їхньої атрофії і некрозу. Також, як етіологічними чинниками є системні захворювання сполучної тканини з фіброзуванням та криптогенний цироз печінки або цироз невстановленої етіології. На ранніх стадіях розвитку цирозу печінки дуже важливий саме імунний компонент. Тобто мається на увазі імунне ушкодження печінки, імунний цитоліз гепатоцитів, який індукується вірусом або етанолом. Розвиваються східчасті некрози гепатоцитів печінкових долік з їх вторинною запальною інфільтрацією лімфоцитами, макрофагами, плазматичними клітинами. Поєднання некрозу гепатоцитів з активним фіброзуванням призводить до порушення нормальної архітектоніки долік печінки і розвитку функціонально неповноцінних і позбавлених долькової будови вузлів регенератів. При цьому
формується внутріпечінкова судинна перебудова всієї так званої чудової мережі капілярів. Що мається на увазі? Перш за все, синусоїди і пересинусоїдальний простір заповнюються колагеновими волокнами. Кровообіг по гілкам воротної вени уражених доляк в значній мірі блокований клітинними інфільтратами, фіброзною тканиною, несправжніми дольками. І це призводить до внутрішньопечінкової портальної блокування, до синусоїдальної і пересинусоїдальної портальної гіпертензії. Також зверніть увагу, що навколо долік починають формуватися судинні анастомози. Тобто венозна кров воротної вени шунтується в обхід печінки по внутрішньопечінковим портоцентральним та позапечінковим портоковальним анастомозам. Тобто немає детоксикаційної функції. У печінки немає функції детоксикації. Наступна ознака – що шунтування і артеріальна крові уражений долік виключає значну частину паренхіми печінки з кровопостачання, що разом з фіброзуванням і некрозами на більш пізніх етапах викликає холестаз у жовчних капілярах і ішемічне, гіпоксічне ушкодження печінки, тобто ішемічні некрози. І зверніть увагу, що холестаз, жовчний капіляр, також поглиблює деструкцію гепатоцитів. З морфологічної точки зору, найхарактернішою ознакою цирозу печінки є паренхіматозні вузли, які не мають нормальної дольчатої структури і оточені фіброзною тканиною, а також наявність сполучних тканинних портальних перегородок, септ. Мікронодулярному, тобто мелкоузловому цирозі печінки, діаметр вузлів регенераців не перевищує 1 см, зазвичай 1-3 мм у діаметрі, вони розташовуються рівномірно, характерна паренхіматозна декомпенсація. І цей вид мікронодулярного цирозу характерен для алкогольних цирозів при обструкції жовчних протоків та при обструкції вен печінки і гемохроматозі. Інший варіант – це макронодулярний цироз, коли діаметр вузлів може досягати 5 см. Це великі вузли розташовуються нерівномірно, захоплюють декілька дольок, а септи між вузлами набувають характеру рубців, типова судинна декомпенсація. І цей макронодулярний вид цирозу характеризує зазвичай вірусний цироз печінки при хворобі Вільсона-Коновалова та при аутоімунному цирозі. Можливе поєднання обох варіантів вузлів з формуванням мікро- та макронодулярного цирозу печінки. Як ви бачите на ілюстрації, ось так виглядають алкогольний гіалін та гіалінова крапельна дистрофія печінки. Склероз печінкових синусоїдів, регенераторна і фібротична перебудова структури печінки та її судинної системи – це безпосередній морфологічний маркер циротичної трансформації печінки. Клінічні прояви цирозу печінки та виражені симптомів, звісно, що залежать від активності та стадії процесу, тобто ступінь функціональної недостатності печінки. Першопочаткова, тобто компенсована стадія, клінічно проявляється різним поєднанням синдромів, характерних для хронічного гепатиту. Це і астеновегетативний, і больовий, і диспептичний, і холестатичний синдром. Ці ознаки поєднуються з синдромом малої печінкової недостатності, тобто недостатність процесів синтезу гепатоцитів, протеїнів, білків згортання та інших компонентів, що призводить, наприклад, до геморагічного синдрому та інтоксикаційного синдрому внаслідок зниження інактивації токсичних сполук. Ступінь вираженості цих синдромів різна. Від досить значної, швидким переходом у другу стадію, до мінімальної або навіть латентної. Латентний перебіг спостерігається у 30, навіть 50% хворих.
На цій стадії вловити початок формування цирозу печінки у хворих на хронічний гепатит можна тільки інструментальними спеціальними методами. На першій стадії паренхематозно-судинної компенсації, тривалість якого може коливатися від 2 до 10 років, клінічні ознаки мізерні і неспецифічні. Спостерігається астенізація, схуднення, метеоризм, відчуття тяжкості чи болю у верхній половині живота. Найважливішим симптомом є ущільнення печінки, загострення переднього краю та бугрістість поверхні, особливо при макронодулярному цирозі. При скануванні, тобто ультразвукове дослідження, радіозатопне або комп'ютерні томографії, визначається збільшення печінки, спочатку обох долі, згодом переважно лівої долі. Нерідко відмічається спленомегалія з помірним підвищенням накопичення радіонукліду в селезінці. Найбільш достовірним діагностичним тестом є пункційна біопсія печінки з обов'язковим морфологічним вивченням біоптату. Портальна гіпертензія на ранніх стадіях захворювання не виявляється. Відхилення біохімічних проб на початковій стадії може бути мінімальним. Зміни показників проб, що характеризують будильну функцію печінки, антипірінової, бронсульфалінової, також мінімальні. Легка ступінь компенсована функціональної недостатності печінки характеризується незначним зниженням працездатності, помірним підвищенням вмісту білірубіну, незначною гіперферментемією, трохи позитивною бромсульфалінової пробою. Друга стадія – субкомпенсація. Це стадія сформованого цирозу печінки, коли є явні ознаки портальної гіпертензії. При зростанні портального тиску понад 300 мм водного стовпчику, коли норма до 140 мм водного стовпчику. Ось так виглядає сікий метеоризм, такий лягушачий живіт. Варикозно розширені вени стравоходу, кардіального відділу шлунку, гемороїдальні вени, вени носа і матки. Ось так виглядають дуже наочно. Ось ілюстрація, коли розширення підшкірних вен передньої стінки живота навколо пупка, що відбувається внаслідок розвитку анастомозів і колатералі. І от така картина, виражений анастомоз навколо пупка, мають назву «голова медузи». За аналогією у міфології – медуза Горгона. Ось така дуже сумна, дуже наочна ілюстрація. У 25% асцит, саме асцит, є першою ознакою цирозу. Клінічно визначається, коли в червній порожній накопичується більше 1,5 літрів рідини. Спостерігається підвищення маси тіла, знижується діурез, притуплення перкуторного тону, черевна стінка різко розтягнута і стончена. На дні з'являються білі стрії, такі стрії розтягування, стрії дистенденс. Пупок випинається назовні, утворюються грижі, пупочно-стегнова. Великий асцит викликає підйом діафрагми з поворотом серця та зміщенням верхівкового поштовху вліво, тобто відмічається лівограма на електрокардіограмі. При цьому збільшується тиск в малому колі кровообігу з набуханням шийних він. Будь ласка, зверніть увагу на ілюстрацію. Дуже-дуже розширені і контуруються яремні вени. Це парні вени, які розташовані на шиї. Вони забирають кров від шиї і голови і належать до системи вена кава суперіор, тобто верхній полий вени. Також відмічається трансудаза астетичної рідини у порожнину плеври через щілини у сухожильній частині діафрагми може викликати навіть гідроторакс, частіше правосторонні. При оглядовій рентгенограмі органів черевної порожнини визначається високе стояння куполу діафрагми. В умовах портальної гіпертензії
Ось такі патогенетичні принципові механізми переважають. Перш за все, це гіпоальбуміномія внаслідок зниження синтезу білків гепатоцитами. Також накопичення асетичної рідини, яке супроводжується зниженням ефективного об'єму плазми крові, який циркулює в судинах. Ці два механізми об'єднуються і реалізують зниження астматичного тиску плазми. У поєднанні зі зниженим кліренсом альдостерону в печінці отримується активація системи ренін-ангіотензін-альдостеронової системи. Тобто ми маємо гіперальдостеронізм. І внаслідок цього розвивається підвищення реабсорбції іонів натрію і води у нирках. І внаслідок вже цього іде затримка натрію і води в організмі. Тобто підвищується проникність мембран і судин, надлишок іонів натрія затримується в інтерстиціальних та асетичних рідинах, підвищений синусоїдальний гідростатичний тиск призводить до трансудації фільтрату у пересинусоїдальний простір ДІСЕ. Там розташовані клітини ІГО. У ті самі зв'язочці, які є найважливішими учасниками фіброгенезу. І результатом всіх цих механізмів є різке збільшення утворення печінкової лімфи аж до 15-20 літрів на добу, коли в нормі 8-9 літрів. І ця печінкова лімфа просочує через глісонову капсулу печінки, і це ще більше провокує розвиток аситу. Збільшення селезінки має назву спленомегалія, і вона спостерігається у 80% як компенсаторна імунна реакція. Тобто макрофаги селезінки беруть на себе функції зірчастих синусоїдних клітин Купфера печінки. В умовах портальної гіпертензії, коли норма не перевищує 140 мм водного стовпчику, формується застійна венозна гіпертрофія селезінки. Поступово розвивається і гіперсплінізм, тобто тотальний або парціальний. Це значна інтенсифікація та порушення нормальної функції селезінки по елімінації старіючих формінних елементів крові, що призводить до цитопеній. Наслідком чого є анемія, нормоцитарна, макроцитарна, лейкопенія, лімфоцитопенія, тромбоцитопенія. Зверніть увагу, що вираженість цитопенії відповідна до ступеня портальної гіпертензії за величиною внутрішнього селезінкового тиску. І швидке зростання цитопенії часто є провісником саме шлунково-кишкової кровотечі. Розвивається гіперкінетичний тип кровообігу, який спричинений зниженням скорочувальної спроможності міокарду. Це проявляється тахікардією, збільшенням ударного об'єму серця внаслідок зниження тонусу периферичних судин та підвищенням об'єму циркулюючої крові ОЦК. На розгорнутій стадії цирозу вже клінічна проявляються безліч легеневих артеріовенозних шунтів, відбувається скидання крові зліва направо, що викликає застій крові у малому колі кровообігу, та перевантаження і декомпенсація саме правого шлуночка. Клінічно це проявляється як стійка тахікардія, задишка, ціаноз, пальці Гіппократа, так звані барабанні палички з характерною деформацією нігтєвих пластин у вигляді годинних стекол. Будь ласка, зверніть увагу на ілюстрації. І серцеві глікозиди у цій ситуації, на жаль, вже неефективні. Зрозуміло, що з початком паранкематозної та судинної декомпенсації цирозу і клініко-лабораторні прояви погіршуються. І зараз ми розберемо середньотяжку, тобто субкомпенсовану ступінь функціональної недостатності печінки, яка проявляється як аденомія, головний біль, постійні диспептичні явища та больовий синдром, зниження апетиту, з'являються зуд, геморагії та інші печінкові знаки на шкірі, розвиваються ознаки прогресування обмінних порушень,
у вигляді атрофії скелетних м'язів, схуднення, деформації кінцевих фаланг пальців рук, у вигляді барабанних паличок ендокринні порушення, особливо несприятливі дисменореї, зниження вторинного волосіння. Також відмічається прогресування біохімічних ознак печінкової недостатності та холестазу. На субкомпенсованій стадії характерні типові диспротеїнемія, а саме гіпергамоглобулінемія та дуже виражені позитивні осадочні коагуляційні проби. Припоминаємо, що уніфікованими є тимолова, сулімова та проба Вельтмана з хлорідом кальцію. При зміні співвідношення альбумін-гамоглобулін виникає прецепітація білків з утворенням осаду. Ось це є смисл ось таких осадочних коагуляційних проб. Також з точки зору біохімічних ознак характерно підвищення загального білку на фоні зниження самоальбумінів. Характерна гіперферментемія за рахунок підвищення трансаміназ. Підвищується білірубін, підвищується холестерин, знижується протромбін та інші прокоагулянти. Тобто страждає синтетична функція печінки. Це так звані індикатори гепатодепресії, лабораторні ознаки цитолітичного, холестатичного та мезенхімально-запального синдромів. Також характерна гіпохромна анемія, виражена після кровотечі особливо. Підвищення СОЕ, прогресує цитопенія, знижуються лейкоцити та тромбоцити. У сиворотці крові поступово підвищується вміст іону амонію. Ось такі типові біохімічні ознаки субкомпенсованої ступені функціональної недостатності печінки. При ультразвуковому дослідженні чітко візуалізується грубе порушення ехоструктури печінки. Є неоднорідність з мозаїчною картиною, контури печінки нерівні, у паренхімі визначаються щільні стрічковідні та узловаті структури, вузли регенерації, є ознаки ущільнення глісонової капсули. Також є деформація архітектоніки судинного русла печінки, різко знижується калібр печінкових вен, судини стають звивістими. Признаки портальної гіпертензії означаються характерне розширення просвіту воротної вени більше 15 мм, розширюються просвіти селезінкової і верхньобрюшової вени, реканалізуються пупкові вени, є ознаки спонтанної судинної шунтації, і більш точним є метод, звичайно, вимірювання кровотоку в портальній вені при доплеро-ехографії, а також визначення дебіту непарної вени за допомогою термодилюції і інших більш детальних методів дослідження. При пункції, коли катетер через пупкову вену вводиться, можливі порто, сплено та гепатоманометрія цих органів. Також під час ультразвукового дослідження визначається збільшена селезінка підвищеної ехогенності зі структурою, що нагадує структуру печінки. Ехолокація також виявляє раннє накопичення асетичної рідини в черевній порожнині. Аж до від 100 мл вже чітко візуалізується. Все більше поширюється прицільна біопсія під контролем УЗД, комп'ютерної томографії з обов'язковим гістологічним дослідженням біоптату. Дуже інформативний метод дослідження – це гепатосцинтиграфія, яка визначає порушення клірансу радіонукліду і можливо оцінити функцію печінки і допомагає диференціювати хронічні гепатити та цирози. Також ендоскопічно можливо визначити варикозні вени стравоходу і шлунку. Інформативність більше 70%, тоді як рентгенологічні методи інформативні у 20% випадків. Сучасна ендоскопічна методика – це лігування, тобто перев'язка розширених вен стравоходу, також використовується для лікування.
В третій, вже, на жаль, декомпенсованій стадії цирозу печінки, критично наростають інтоксикація, жовтяниця, геморагічний синдром, тобто у пацієнта сінці, крововилови, кровоточивість ясен, носові і маткові кровотечі, кровотечі з варикозно розширених вен, сервоходу, шлунка, кишечника. Є синдром ліхоманки, є суглобовий синдром, остеопороз, остеомаляція, дуже серйозний дисгормональний синдром у чоловіків, оголосіння за жіночим типом, гінекомастія, атрофія яєчок, у жінок амінорея, збільшуються прояви гіперсплінізму, панцитопенії, аси стає стійким, гіпопротеінемічні набряки дуже наочно превалірують. Характерний зовнішній і вигляд хворих, кожа суха, з землистим відтінком, рідкісні волосся і ось такі печінкові шкіряні ознаки, як печінковий малиновий язик, лаковані губи, судинні зірочки, теліангіоектазії, так звані печінкові долоні, пальмарна еретема, згибальна контрактура дюпюітрена, як рука акушера, година стекло, барабани палички, тобто зміна нігтів, нігті тонкі, ламаються, погано ростуть, пальці нігті Гіппократа, так звані. Є білі лінії мюрке, білі лейхонихії на ногтях, половинчаті нігті терра, синдром Шамрота, тобто зникає простір між з'єднаними протилежними пальцями. Ось, будь ласка, ілюстрація, як виглядає норма. При синдромі Шамрота ось того проміжку немає. По анастомозам іде скидання крові із кишечника в системний кровоток повз печінки. І це призводить до підвищення в крові різних токсичних речовин, зокрема ендогенних нейротоксинів і, перш за все, амонію. І внаслідок цього створюються функціональні порушення астроглії, підвищується проникність гемодіенцефалічного бар'єру і порушуються процеси нейротрансміції. Тобто ми маємо вже печінкову енцефалопатію. Вона теж класифікується за стадіями. Перша стадія характеризує порушенням сну, дрібний тремор, зміна почерку, зниження уваги, акцентування особистості. Наступна, друга стадія – неадекватність поведінки, порушення мови, амнезія, дезорієнтація в часі, періодична літаргія. Третя стадія – вже як делірій, патологічні рефлекси, є стан сопору. І, на жаль, остання, четверта стадія – це ступор і кома. Також на пізніх стадіях цирозу розвивається полінейропатія, що виявляється зниженням вібраційної, тактильної і температурної чутливості, парестезіями. Для ранньої діагностики тривалої латентної печінкової енцефалопатії використовують різні психометричні тести і електроенцефалографію. Найбільш інформативна – магнітно-резонансна спектроскопія. Для третьої, останньої стадії цирозу печінки характерні, з одного боку, критичне зниження маси функціонуючих гепатоцитів, і з іншого боку, грубе порушення циркуляції крові, лімфи та жовчі. У своєму сполученні ці механізми призводять до вираженої паранхематозної і судинної декомпенсації. Що це мається на увазі? За паранхематозним напрямком це виражена жовтяниця, часто холестаз, виражений геморагічний діатез, печінкова енцефалопатія, кома, виражене зниження змісту серцево-кровних речовин, що синтезуються печінкою, загального білка, альбуміну, холінсерази, холестерину та протромбіну. Рівень трансаміназ навіть у найбільш тяжких випадках підвищений помірно. І це є наслідком цитолізу, а не сам цитоліз. Також характерне підвищення рівня азоту сечовини та різка позитивна бромсуліїнова проба. Максимальний синдром імунного запалення, тобто підвищений зміст гамма-глобуліну, імуноглобуліну GMEA. Якщо розглядати
за судинним механізмом, то мається на увазі важка портальна гіпертензія, різке виражена спленомегалія з гіперспленізмом, яка призводить до панцитопенії, кровотечі, характерні з варикози розширених вен стравоходу та шлунку, характерний, рефрактерний, зверніть увагу, рефрактерний до лікування асцит і периферічні набрики, а також мається на увазі портосистемне шунтування крові, що призводить до системних портоковальної енцефалопатії. І ось результатом всього цього є важка ступінь, тобто декомпенсація функціональної недостаточної печінки. Це важка інтоксикація, це максимально виражені синдроми цитолізу і холестазу, це інфекційне септичне ускладнення і кровотечі, які маніфестуються як прекома і, на жаль, закінчуються станом кома. Найважливішою клініко-морфологічною характеристикою цирозу печінки є саме активність, тобто фаза захворювання, а вона може бути активною чи неактивною. Активна фаза із вираженою деструкцією гепатоцитів та запальною інфільтрацією. І за ступенем активності класифікується слабка, яка характеризується незначним підвищенням тимолової проби та рівню гамма-глобулінів і імуноглобулінів G, і відповідно зростання активності трансаміназ у 1,5 рази. Помірна фаза та виражена, яка на слайді дається у цифрах, за тимоловою пробою та у за рівнем підвищення гамма-глобулінів більше в 2 рази і підвищення активності АЛТ у 3-5 разів. Неактивна фаза цирозу печінки має назву ремісія. На цьому слайді ілюстративно бачимо обстеження хворого з цирозом печінки. Пальпується щільно збільшена печінка з нерівною поверхнею і загостреним фістончатим краєм. Типове зниження еластичності печінки. Орган настільки ущільний, що при пальпації не прогибається, а зміщується повністю. Збільшена селезінка. Ось такі основні фізикальні прояви при обстеженні хворого. Класифікація цирозів печінки здійснюється за етіологією, за морфологією, за перебігом і за активністю і фазністю. Тобто, як ви бачите, за етіологією цирози печінки можуть бути вірусні, алкогольні, токсичні, аутоімунні, генетичні, кардіальні, біліарні, криптогенні. За морфологією цирози печінки бувають мікронодулярні, макронодулярні, змішані мікромакронодулярні, окремо визначаються біліарний та неповний септальний. За перебігом – стабільний, повільно прогресуючий або швидко прогресуючий. І активність, і фазність. Загострення – коли активна фаза мінімальна, помірна і виражена активність, або фаза ремісія – неактивна фаза. Стадія печінкової недостатності може бути у стані компенсації, коли зміни біохімічних показників відсутні або слабо виражені, легко підлягають корекції. Субкомпенсації, коли вже помірні виражені набрякові і геморагічні синдроми. Альбумінів більше 40%, протромбіновий індекс до 70%. І декомпенсація, стадія декомпенсації, коли виражені набряково-астетичні геморагічні синдроми, альбумінів значно нижче 40% та протромбіновий індекс також нижче за 60%. Ускладнений перебіг. Ускладнені може бути портальною гіпертензією, також за стадіями, гіперспленізмом, печінково-нирковою недостатністю, тобто гепатореанальний синдром. Ускладнення може бути кровотечею з вен стравоходу або геморидальних вен, тромбозом воротної вени або печінково-клітинною недостатністю, також за ступенем. Зверніть, будь ласка, увагу, що існує класифікація печінково-клітинної дисфункції і далі по авторам, за авторами, Чайлда
Тюркота П'ю. Це оціночна методика для визначення тяжкості цирозів і виживання пацієнта. Клас, тобто стадія цирозу, виставляється в залежності від суми балів за всіма параметрами. Як ви бачите на слайді, класи або стадії цирозу печінки характеризуються як A, B, C і визначаються за параметрами, за змістом альбуміну, білірубіну, протромбіну, за виразністю асита по харчуванню і наявності енцефалопатії. І ось стадія А початкова, коли 5-6 балів набирає пацієнт, коли стадія Б 7-9 балів, і стадія С, коли за своїми ознаками пацієнт набирає 10-15 балів. І відповідно до цих критеріїв встановлюється виживаємость пацієнта протягом року з моменту обстеження, очікувана тривалість життя, необхідність трансплантації печінки та післяопераційна летальність. Ось всі закономірності ви бачите на слайді. Це клінічна орієнтація. Ця класифікація Child Turcotopiu замінює класифікацію цирозу печінки за стадіями. Для прогнозу життя у пацієнтів з термінальною стадією печінкової недостатності і визначення показань до трансплантації печінки для дорослих є шкала MELD. І окрема модифікація шкали для дітей до 12 років, педіатрична шкала. Цироз печінки треба диференціювати з раком печінки, наприклад, мається на увазі гепатоцелюлярна карцинома, з ехінококозом печінки, сифіліс печінки, синдром Бада-Кіарі, це прогресуюче звуження печінкових вен, синдром Крювельє-Баумгартена, вроджена аномалія пупочної вени, гепатолентикулярна дегенерація, синдром Вільсона-Коновалова, з гемохроматозом та іншими гепатити цирози генетичного генезу, з первинним біліарним цирозом печінки, со вторинною обтурацією або здавленням зовні печінкових вен та венепорта, а також з конструктивним перикардитом, з тяжкою серцевою недостатністю, зокрема за правими розділами, особливо для яких таких пацієнтів типовим проявом є портальна гіпертензія та гепатомегалія. Треба дуже ретельна диференціровка. Як ви бачите, цироз печінки має дуже-дуже великий список ускладнень. Це мається на увазі і портальна гіпертензія, і кровотечі з розширених вен стравоходу, печінкова кома, мається на увазі велика гепатоцеребральна недостатність, первинна карцинома печінки, тромбози воротної вени, гіперсплінізм, анемії, лікопенії, септицемії, холецистити, холангіти, панкреатити, симптоматичні виразки та ерозії, синдром мальабсорбції, неспецифічний термінальний ендокардит, гепаторенальний синдром або печінкова нефропатія та інші прояви, коли з'являються підвищений креатинин крові і сечовина, олігурія, метаболічний ацидоз та різноманітні ознаки дегідратації. Зараз ми розглянемо принципи лікування цирозу в печінці. Ну, зрозуміло, що перш за все треба забезпечити вторинну профілактику прогресування цирозу. Тобто заборона використовувати гепатотоксичні лікарські засоби, заборона приймати алкоголь, заборона паліти, необхідно раціональне харчування з обмеженням гострих, жирних, смажених страв і збагаченням їжі вітамінами і препаратами кальцію. А також попередження зараження гепатотоксичними тропними вірусами, своєчасне адекватне лікування відповідних форм хронічних гепатитів. Що стосується дієти, рекомендується по колоражу та складу повноцінна дієта стіл номер 5. При розвитку енцефалопатії рекомендовано зниження вмісту білка. З виникненням набриково-аститичного синдрому кількість солі обмежує до 0,5-2 грамів на добу, а споживання рідини до 1,5 літри на добу. І ось 8 основних напрямків медикаментозної терапії. Метаболічна,
такоферменні препарати. Потім ми розглянемо дезінтоксикаційну терапію. Далі, надалі застосування глюкокортикостероїдів, імунодепресантів та окремі принципи лікування набряково-астатичного синдрому, кровотеч, печінкової енцефалопатії та усунення зуду шкіри. Отже, розглядаємо по черзі. Перша ланка фармакотерапія – це призначення метаболічних та коферментних препаратів. Як ви бачите на слайді, мається на увазі рибоксин, ліпоєва кислота або ліпамід та гепатопротектор есенціалі, що містить есенціальні, тобто незамінні фосфоліпіди, які входять до складу клітинних мембран, ненасичені жирні кислоти та комплекс вітамінів. Це забезпечує стабілізацію мембран гепатоцитів, покращує внутрішньопечінковий кровообіг та запобігає аситу. При субкомпенсації цирозу призначають по 1-2 капсули тричі на день перед їжею чи під час їжі. Курс становить біля 40 днів. З розвитком декомпенсації цирозу в активну фазу процесу комбінують пероральний та внутрішньовенний крапельний спосіб введення цього препарату курсом до 2-3 місяців. Есенціалі протипоказано при холестазі, зверніть увагу. Також в цій номінації застосовують коферменти вітаміну В6 піридоксальфосфат, як коферменти вітаміну В1 кокарбоксилаза, коферменти з рібофлавіну це флавінат, коферменти вітаміну В12 на анаболічній дії це кобамід та антиоксидант вітамін Е токоферол ацетат. Дезінтоксикаційна терапія показана при гепатоцелюлярній недостатності, холестатичному синдромі у стані прикоми, внутрішньовенні крапельні інфузії гемодезу, глюкозу ізотонічні у сполученні з кокарбоксилазою, а при гіпоальбумінемії, звісно, переливають і альбумін. Глюкокортикостероїдна терапія протипоказана, зверніть увагу, протипоказана при компенсованих чи субкомпенсованих неактивних або з мінімально активністю цирозах, а також при декомпенсації будь-якої етіології. І навпаки, глюкокортикостероїдна терапія показана в активній стадії вірусного та аутоімунного цирозу печінки, також при вираженому гіперсплінізмі. При активних цирозах печінки глюкокортикоїди виявляють наступну дію – протизапальну, антитоксичну, імунодепресивну. Ці препарати пригнічують синтез простагландинів та інших медіаторів запалення. Призначають преднизолон за установленою схемою тривалість курсу від 3 місяців до кількох років. При гіперсплінізмі проводять короткі курси по 20-30 днів. Зрозуміло, що певне значення мають патологічні імунні реакції з утворенням антитіл проти печінкових клітин, імунних комплексів, антитілозалежного цитолізу гепатоцитів. Темп циротичної трансформації знижується на фоні імунодепресантів. Тобто четверта група фармакологічної корекції – це застосування імунодепресантів та імуномодуляторів. Ну, зверніть увагу, що ця група препаратів протипоказана при компенсованих чи субкомпенсованих неактивних або з мінімальною активністю цирозах печінки. З цією метою застосовують Делагіл або Азатіаприн. Наступна ланка фармакотерапії – це лікування набряково-астатичного синдрому за допомогою диуретиків. Застосовується калій-зберігаючий конкурентний антагоніст альдостерону, спіронолактон, міжнародна непатентована назва спіронолактон, у вигляді торгових препаратів, торгових назв – це вершпірон-альдактон, а також петлівий диуретик для форсованого діурезу фуросемід, він же лазікс. Необхідна корекція вираженої гіпоальбумінемії за допомогою альбуміну, це 20% розчин, або нативна чи свіжозаморожена плазма по 150 мл, 4-5 інфузій зазвичай.
Як ви бачите на цьому слайді, при набряколацетичному синдромі застосовують зніманітні комбінації сечогінних засобів. Це мається на увазі фуросеміт у сполученні з гіпотіазідом та вершпероном, фуросеміт плюс брінальдік плюс вершперон, або фуросеміт плюс оксадолін плюс вершперон, або ургіт плюс вершперон, або тріампур композитум у сполученні з вершпероном. При неефективності ось такої масивної антинабрякової терапії використовують парацентез, тобто видалення астетичної жидкості рідини через спеціальний прокол. Шостий напрямок фармакотерапії – це лікування кровотеч. Мається на увазі із варикозів шлунково-кишкового тракту, носових, маткових та інших ділянок. Рекомендується строгий постільний режим, холод на епігастральну область. Застосовують наступні групи препаратів. Перш за все, для усунення гіповолемії внаслідок крововтрат застосовують регідранти. Це має на увазі для відновлення нормального кровообігу в життєво важливих органах, в тому числі і у печінці. Мочовинна для зниження портального тиску використовують антидіуретичний нейрогіповізальний гормон задньої долі гіпофізу вазопресин. Він звужує капіляри органів черевної порожнини, в тому числі печінкові артеріоли, знижує тиск у портальній системі, знижує кровообіг у слізовій оболонці стравоходу і шлунку. Вводять по 20 одиниць на ізотонічній глюкозі. При необхідності введення може повторювати кожні 4 години. А також використовують його синтетичний аналог – гліпресин. Третій напрямок корекції – це гемостатична терапія. Застосовують гемостатики системної дії. Внутрішньовенна струменна, свіжозаморожену плазму, свіжозаготовлену кров, антигемофільну плазму, гемофобін, фібриноген, желатин, кріопреципітат, протромбіновий комплекс та інші гемостатики системної дії. Як препарати крові. Застосовують також інгібітори фібринолізу при масивній крововтраті. Це амінокапронова кислота, ацепрамін, це амінометилбензойна кислота, широко добре відома як Амбен або Памба. Є такий препарат, як транексамова кислота, транексам, або апротінін, контрикал. Додатково раціонально використовують капіляропротектор етамзілат, він же діцинон, або препарати кальцію, кальціохлорид, як представник четвертого фактора згортання крові, тобто іонів кальцію. Іноді використовується неселективний бета-1, бета-2 адреноблокатор без внутрішньої симпатомімітичної активності пропранолол, він же відомий як анапрелін, обзідан чи індерал. Також цією ж метою використовують нітрати, НО-вазодилататори, блокатори кальцієвих каналів, можливо використання регуляторного пептида аналога ендогенного самоцистатину октреотид. Четвертий напрямок корекції – це хірургічні методи зупинки кровотеч, коли недостатньо такої консервативної медикаментозної терапії. Використовують лазерну коагуляцію варикозно розширених вен стравоходу, ендоскопічну склеротерапію варикозних вузлів стравоходу та шлунку, ендоскопію, ендоскопічне лігування, тобто перев'язку розширених вен стравоходу. Можна застосовувати балонну тампонаду з стравохідним зондом Блекмара або гастростомію із прошиванням вен стравоходу та шлунку. Ну, це вже хірургічні, більш серйозні методи зупинки кровотеч. Для лікування печінкової енцефалопатії рекомендують обмежувати кількість білку в раціоні до 30-50 грамів.
використовують тільки рослинні білки. Виключається введення білкових препаратів для зменшення утворення в організмі церебротоксичного аміаку та різноманітних ароматичних амінокислот. У прикомі пероральний прийом їжі припиняють скрізшлунковий зонд чи внутрішньовенна крапельна, вводять розчини глюкозу. Для вживання білкових препаратів відновлюють через 7 днів після виходу з прикоми в дуже небольших кількостях. Також необхідно перегнічити мікрофлору кишечника. Застосовують стерилізацію кишечника істотно утворення в ньому аміаку, для зниження утворення аміаку. Щодня до 2 разів на день ставлять високі очисні клізми, вводять у кишечник антибактеріальні засоби, які не смоктуються, наприклад, неоміцин, метронідазол або дисхарід лактулозу. Наприклад, лактулоза створює в кишечнику кисосередовище, це виявляє соматичну послаблюючу дію, зв'язує ось цей церебротоксичний аміак та інші церебротоксичні ароматичні кислоти. Сироп лактулози приймають по 30 мл до 5 разів на день після їжі до легкого послаблюючого ефекту. Для усунення аміакової інтоксикації та гіперазотемії застосовують гепатопротективну антидотну амінокислоту арнітин, яка зв'язує аміак та підвищує синтез сечовини з нього. Застосовують глутамінову нейромедіаторну амінокислоту глутамат. Це сполука як симулятор центральної нервової системи, і вона необхідна для метаболізму азотмісних сполук, сприяє виведенню аміака з організму, підвищує переносимість центральної нервної системи і гіпоксії, покращує медіаторні процеси у нервовій системі. Вводиться на внутрішньовенна крапельна по 350 мл, застосовується одна відсотковий розчин. Також є препарат фалькамін, який містить амінокислоти із розладжуваним ланцюгом – ліцин, валін, ізоліцин. Завдяки цій комбінації знижується рівень цереброгенних ароматичних амінокислот, такі як триптофану, фенілаланіну, тирозину. Для корекції метаболічного алкалозу використовують амоніахлорид. Не можна використовувати амоніхлорид. Амоній вже мається на увазі як нейротоксичний компонент. Для корекції цього алкалозу вводять каліохлорид. Каліохлорид 5% розчин на глюкозі обов'язково у 10 разів треба розчинити. Тобто готовий офіційний 4% розчин розчиняємо на 400 мл 5% глюкози у 10 разів. Іначе це спровокує асисталію. І для ентеросорбції. Для ентеросорбції застосовують сорбенти, ентеросорбенти і ентеродез. Тобто токсичні речовини сорбуються на цих ентеросорбентах і виводяться скалами. Застосовують різноманітні ентеросорбенти курсами по 10-14 днів. Для підвищення якості життя пацієнта принципово треба усунути дуже сильний зуд шкіри. А як ми знаємо, зуд шкіри зумовлений накопиченням шкіри жовчних кислот. Тому є такий препарат, як холестерамін, це йонообмінна смола, що зв'язує у кишечнику жовчні кислоти. Є препарат білігнін, який гальмує реабсорбцію жовчних кислот у кишечнику. Застосовують звичайні ентеросорбенти, наприклад, активоване вугілля, яке адсорбує, у тому числі і жовчні кислоти у кишечнику. Можливо застосовувати зіксарин, це індуктор ферментів гепатоцитів. Дезоксихолівую кислоту, як літолітик, який добре усуває прояви холестазу. Також можливо з цією метою застосовувати метронідазол, який усуває зуд шкіри, блокуючи бактеріальний метаболізм жовчних кислот у кишечнику. Зверніть увагу, будь ласка, що важливим
Являється диференційований підхід до лікування хронічних захворювань печінки з урахуванням етіологічних чинників, патогенетичних особливостей, активності патологічного процесу, функціональних порушень та печінкової недостатності. Хворі на хронічні захворювання печінки повинні знаходитися під постійним диспансерним наглядом, повинні проходити періодичне обстеження та профілактичне лікування. Це найбільш доцільно є профілактика захворювання та подальших його рецидивів, яка включає усунення всіх факторів ризику. Сьогодні проводиться дуже активний пошук препаратів, саме з спрямованою антифібротичною дією. Розглядаються можливості таких груп препаратів, як інтерлікіни, антиоксиданти, які пригнічують фібротичні процеси у відповідь на оксидантний стрес. Есенційні фосфоліпіди, інтерферони, фактор росту гепатоцитів, глюкокортикоїди мають властивості пригнічувати проліферацію і профібротичну активність, зірчастий клітин печінки. І то. Розглядаються такі групи, як антагоністи трансформуючого фактора росту бета-1, які зменшують синтез матриксу і підсилюють його розпад. Оксид азоту НО – інгібітори ангіотензин-перетворюючого фермента. Есенціальні фосфоліпіди – інгібітори ангіотензин-перетворюючого фермента. Інтерферон – антагоністи ендотелінових рецепторів. Ці представники можуть пригнічувати проліферацію клітин ІТО, знижати секрецію колагенів з зірчастими клітинами печінки, тобто зменшувати фіброз. Матриксні металопротеїнази – ось така нова інноваційна група. Антагоністи тканинного ангібітру матриксних металопротеїназ та антагоністи от этого фактора бета-1 для посилення розпаду колагенового матрикса. Дуже відомий пентоксифілін теж може поліпшувати мікроциркуляцію, знижувати проліферативну активність зв'язчатих клітин, антиоксидантні властивості в нього є. Він здатний пригнічувати активність фактору некрозу пухлин та знижувати колагенне утворення. Та на принципах доказової медицини перспективними є використання гепатопротекторів на прикладі есенціальних фосфоліпідів, похідних урсодезоксихолєвої кислоти, токоферолу, вітаміну Е, на прикладі препарату Енерлів. І всі ці препарати, які поряд з своєю протизапальною, антиоксидантною, антитоксичною, гіполіпідемічною, мембранопротекторною та антикарцерогенною дією, мають також і виражений антифібротичний ефект. А зараз традиційно ми розглянемо декілька типових тестових завдань для самоконтролю отриманих вами знань. Перша задача. Ось така формулювання. З чим пов'язано підвищення температури тіла при цирозі печінки? Пропонуються варіанти: запальні зміни в гепатоцитах, запалення жовчних ходів, супутнім гастродуоденітом, супутнім холециститом. І ми обираємо саме варіант Д – проходження пірогенної кишкової флори через печінку. Немає детоксикаційної функції в умовах цирозу. Відповідь Д у даному випадку є правильною. Друга задача. Провідним клінічним синдромом при великовузловому цирозі печінки є. І надаються варіанти. Мезенхімально-запальний синдром, синдром портальної гіпертензії, синдром жовтяниці та холестазу, асенневротичний синдром. І ось нарешті нам дається синдром печінково-клітинної недостатності. Так, саме синдром печінково-клітинної недостатності є провідним клінічним синдромом в умовах великовузлового цирозу печінки. Третя задача. Які препарати призначають при набряково-асетичному синдромі? І ми вже виїскуємо, шукаємо, де ж ці сечогіні. Ось, варіант відповіді – це –
якраз є сечогінні. Сечогінні, калій зберігаючі та для форсованої диуреза петліві на прикладі фуросеміду. Пам'ятаємо і помічаємо. Для лікування набриково-астетичного синдрому перш за все використовуються сечогінні, швидкодіючі, сильні сечогінні засоби. І останнє. Задача формулювання таке. Показанням до призначення глюкокортикостероїду за умов цирозу печінки є. Яка ситуація є? Саме мезенхімально-запальний синдром. Не спеленомегалія, не кровотеча з варикозно-розширених вен сервоходу, не виражений астеновегетативний синдром, а саме мезенхімально-запальний синдром є показанням до призначення глюкокортикоїдів до схеми лікування цирозу печінки. Ось на цьому наша лекція закінчується. Сподіваюся, що інформація буде корисною і цікава для вашого подальшого навчання. Бажаю вам здоров'я, успіхів, натхнення, наснаги. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!